Ведь однозначно наш сегодняшний слоган, что мы строим любовь, а не войну. Что война войной, а любовь по роспись. Факт реєстрації шлюбу, якщо один із наречених є військовослужбовцем, може свідчитися актом про укладення шлюбу, який складається безпосередньо командиром військовослужбовця та скріпиться гербовою печаткою відповідного органу. Спасибо за твою любовь. Она же мой остов. Убрать ее и развалюсь.